Янголи Святого Миколая не забувають жодної дитини. Особливо свята хочеться тим, хто занедужав, та тим, хто давно не бачив рідного дому. Сьогодні це маленькі пацієнти Закарпатської обласної дитячої лікарні. Ми дуже раді, тому що наша лікарня надає допомогу дітям не лише Мукачево, а цілої області. У нас до 80% дітей з області. Лікується щорічно до 12-13 тисяч дітей. Ну, а на даний час основна увага кинута на допомогу дітям, які захворіли ковідом. Таку ініціативу взяв на себе новообраний голова міжконфесійної духовної ради Закарпаття. Ті, хто не в сім'ї, які на лікуванні тут, їм принесе чуть-чуть радість. І радість дарувати, радість для людей подарити – це саме важливіше. Ми від Бога дістали любов, і нам треба цю любов і другим подарити. В стаціонарі дитячої лікарні лікуються близько сотні дітей, і кожен з них отримує подарунок від чудотворця. А їх приготували два – Слово Боже, біблійні історії для дітей, та солодкий презент. Один подарунок дуже важливий – це Боже Слово. Дитячі біблії від Біблійного товариства України. Ми надіємося, що діти і їхні батьки, і їхні піклуючі, ви самі медики, глянете у цю книжку. У цій книжці Боже Слово, ми так називаємо Евангелія. Другий подарунок – це не таке важливий подарунок, чуть-чуть цукерки, солодощі для дітей. Цим вчинком представники духовенства хотіли показати дітям та працівникам медицини, що про них думають і дбають не тільки на свята. Наші пастора, священники моляться за медпрацівників, моляться за дітей, за сімей, де хвороба, де проблема. І коли ми думаємо так, що ох, нам повезло, нам пощастило, ми вилікувались, нам все добре, що це так тільки сталося. Ні, тисячі людей моляться. Єпископ додає, віра у Бога має велику силу, але починати потрібно із себе. Віддавати часточку любові і милосердя своєму ближньому.